вони щодня тримають стрій та гуртують суспільство. Не покладаючи рук, працюють самі та надихають оточуючих. Це все про наших волонтерів, які щоденно проявляють надможливості у надзвичайних ситуаціях. Саме за великий внесок у життя міста, сприяння захисту рідного краю, підтримання згуртованості суспільства та єдності нашої держави. Їх сьогодні відзначили почесними грамотами. У списку тих, хто отримав подяку, і Світлана, яка допомагає на пункті видачі продовольчих наборів. Ми допомагаємо, я вже казала, що на пункті видачі це теж така, я гадаю, маленька допомога. Плетемо сітки, донатимо обов'язково. І дечим люди просять, завжди нагоді, як приходиться, ідемо і допомагаємо. Сьогодні за свої мужні вчинки та за допомогу місту більш ніж 150 волонтерів отримали нагороди від голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула. Відзначили волонтерів, медиків, освітян, працівників комунальних установ, приватних підприємців, поліцейських та працівників ДСНС. У тому числі тих, хто брав участь у ліквідації наслідків ворожих атак та приймає участь у допомозі нашим захисникам. Один з таких героїв – Мстислав, який працює на підприємстві, де відновлюють військові автомобілі для бригад територіальної оборони. Приїжджає автомобіль, який був десь на збереженні. Ми його повністю розбираємо, робимо капітальний ремонт, замінюємо запчастини, які потребують заміни. Потім збираємо, перевіряємо, тестуємо і відправляємо тим, хто це потребує. Криворіжці разом з усіма українцями виборюють незалежність та цілісність нашої держави та відрізняються своєю згуртованістю у всьому. У допомозі переселенцям, яких вже більш ніж 80 тисяч, у підтримці захисників на передовій, в єдності у боротьбі з ворогом. В свою чергу, аби оберегти Кривбас та весь регіон від ворожої орди, і Рада оборони Кривого Рогу надає допомогу усім постраждалим від російської агресії, військовим та переселенцям. Ми намагаємося зробити, щоб місто могло жити. Хоч як би складно не було. Зрозуміло, що зараз там настрій у всіх різний, да? Завжди можна шукати, що погано, це ж не важко, да? Але завдання, щоб місто жило, і місто живе. Сьогодні у нас на нагородженні, і мені це дуже приємно, є таких три блоки, можна сказати. Да? Один блок – це ті, хто дуже багато зробив під час останньої ракетної атаки. Також будуть сьогодні відзначені працівники комунальних підприємств. І, безумовно, також окремий блок – це волонтери і благодійники, які працюють, допомагають нашій армії, які допомагають переселенцям, які допомагають людям. Кожного дня колективи комунальних підприємств, рятувальників, медиків тримають руку на пульсі та у будь-який момент готові оперативно надати допомогу у разі виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій. Усі вони працюють, аби зробити життя криворіжців у реаліях війни безпечним та зручним. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.